Цього місяця помер Сергій Ткач, так званий пологівський маніяк. Серійний вбивця та гвалтівник. Він відбував довічне ув'язнення. Доведено, що скоїв 36 убивств, хоча сам зізнався у більш ніж сотні. Про це можна було б і не згадувати. Але поки пологівського маніяка розшукували, десяток невинних людей було засуджено за його злочини. Слідчі катували їх, щоб отримати зізнання. Дехто провів роки за ґратами, дехто у психіатричній лікарні. Одна людина наклала на себе руки. Найганебніше, що несправедливо засудженим людям та їхнім родичам довелося ще й боротися, щоб довести невинуватість. Навіть у такому очевидному випадку, коли справжній убивця був знайдений. Система звикла засуджувати, а не встановлювати правду. У нас досі немає механізму перегляду справ. Феруза Бегматова знайшла довічника, у винуватості якого сумніваються навіть у Мін'юсті. Вони просять прощення за скоєне. Це тюремна капличка в Дніпровському СІЗО. Тут сидять одні з найжорстокіших злочинців. Серед них і Максим Орлов. Один з наймолодших довічників. Йому немає ще й 30. Ну, це не життя. Це существування. Максима Орлова посадили за жорстоке вбивство двох пенсіонерів 9 років тому. Той ранок, коли його з дому забрала поліція, він пам'ятає посекундно. Ну, ти можеш показати, там, де там такого-то, Саня у нас там на дачах жив? Кажу, можу. Я з ними сів і все, і поїхали зразу в головному роботі. Більше він додому вже не повернувся. Максим Орлов запевняє, його катували. Хоча зізнання він так і не підписав. Не визнає вини й досі, а після був доволі швидкий суд. Взагалі за 6 засідань пройшов, тобто судді взагалі нічого не смотрели. Як вони сказали, нам треба, ну, ми спішимо в отпуск. І вирок винний. Покарання – довічне ув'язнення. Вже 9 років Максим прагне вийти на волю. А його ім'я серед інших 20 довічників, щодо вини яких мають сумніви навіть у Мін'юсті. Це тому, що його справа неоднозначна. Дайте вирок мені. Дайте вирок. Це Сергій Довгаль, теперішній адвокат Максима Орлова. Він коротко розповідає суть справи. У ній двоє засуджених – Максим та Олександр Козлов. За версією слідства, вони разом скоїли вбивство. Козлову тоді було лише 14 років, і його першим забрали до відділку. Я можу тільки передбачати те, що робили з дитиною, яку протягом двох діб, чи може навіть більше, тримали в райвідділі міліції. Адвокат упевнений, підлітка змусили взяти на себе жорстоке подвійне вбивство. А для переконливості змусили вказати у свідченнях додатковий 20-річного Максима Орлова. Тому що не вкладалося, звичайно, в голови співробітник міліції, як 13-річний хлопчик може скоїти таке страшне вбивство. Він тоді вказує на Максима Орлова. Так це чи ні, говорити з нами сам Козлов категорично відмовився. Зараз він відбуває покарання в Бердянській колонії. Я передбачаю, його просто страшенно залякали. У справі чимало незрозумілого. Найперше питання до доказової бази. Кому приналежать 6 відпечатків пальців, обнаружених на місці события преступления? Де були обнаружені відпечатки пальців і сліди обуви Орлова або Козлова, підтверджуючи їх причастність до даного преступлення? На місці преступлення яких слідів ні відпечатку пальців обоїх ребят нет. Почему не були приобщені к делу сліди обуви, обнаружені на місці преступлення, то есть другие сліди? Почему в обвинительном заключении не изложено то обстоятельство, что служебная собака не взяла след ни Орлова, ни Козлова? Сам Орлов запевняє, що собака все-таки взяв слід і привів правоохоронців до іншої адреси. Але найбільше запитань викликає слідчий експеримент із Орловим на місці злочину в будинку пенсіонерів. Я в хаті нічого не показав. Я нічого не знаю. Я не знаю, що вам показувати. Все, і на цьому зйомка прекратилася. Но в протоколі написано, що зйомка длилась час 50. Та тодішній адвокат запевняє, Орлов усе показав. Хоча на суді представили запис, на якому нічого не зрозуміло. Якимось дивовижним чином цей відеоматеріал виявився зіпсованим. А нового слідчого експерименту чомусь так і не провели. І тепер адвокат Орлова займається ще одним судовим провадженням щодо зловживань під час слідства. І найбільше питань до слідчої Вікторії Жулінової.
Ми намагаємося, щоб її все-таки притягнути до відповідальності. Зловживання кричущі. Сама Вікторія Жулінова про справи минулого згадувати не хоче. Від спілкування з нами категорично відмовилась, а справу щодо можливих службових зловживань Жулінової зараз веде її колега. Слідчий Голубинський заявив, що він не буде це розслідувати і не буде нічого робити. Активісти впевнені, тоді, 9 років тому, правоохоронці не просто так швидко знайшли винних. Можливо, вони просто виконували плани з розкриття злочинів, а можливо, когось прикривали. Коли вже дали їм приговор перший раз, то Козлов почав кричати. Мені ж міліція сказала, як я малолітній, каже, якщо Орлов не винуватий, а я як малолітній, я нічого не получу. От це його були слова, коли їм дали цей приговор. Звичайно, все це лише припущення. Але чому причетні до цієї справи так уникають відповідей? Хоча питання є не лише до слідчих, а й до прокурорів. Але тодішній прокурор Дніпропетровської області вже не в Україні. Утім, нам все-таки вдалося поспілкуватися із Наталею Марчук. До неї адвокат звертався із заявою, в якій наводить 40 доказів фальсифікації справи. Эти доводы судом были исследованы. Именно эти обстоятельства судом были не приняты во внимание. А це її тодішній заступник Олег Пахніця. Він ту заяву не приймає. Мною було це обращение рассмотрено. Оно само по себе не имело, не несло сообщения о каком-либо преступлении, поэтому моим письмом от регистрации в ЄРДР было отказано. Відтворити події того дня могла б мати засудженого Олександра Козлова, бо саме вона першою побачила вбите подружжя. Її Максим називає головним свідком і сподівається на допомогу. Скажіть, будь ласка, ви не знаєте, де мати Козлова? Знав. Знав? Да. Это же у нас зараз морзі лежить, я тільки що звідтіль приїхав. Виявилося, мати Козлова померла в день нашого приїзду. А грівку любила на протязі цього періоду. Її занедбаний будиночок стоїть відчиненим, на столі пляшка від коньяку та старі фотографії маленького сина. А ще його лист. У ньому він питає, чому мама йому довго не пише. І просить купити зошити. Олександр Козлов невдовзі має вийти на волю за 2 роки. Оскільки він був неповнолітнім, його вирок не такий суворий, як у тоді 19-річного Максима Орлова. То попри все Максим сподівається вийти на волю. І на 3 грудня призначено нове судове засідання у його справі, адже з'явилися нові обставини. Свідок, якого чомусь не помітили 9 років тому. Є описання одного свідчителя, бачив, як через забор таких шупілевих, ну, пацани їде перелазив. І таких історій в Україні безліч. Сотні людей сидять за сумнівними обвинуваченнями. Та у нас досі немає закону, що регулював би процедури перегляду таких справ. Документ, який вже назвали законопроектом «Останньої надії», лежить у парламенті. Також треба подивитися, як буде реально працювати цей механізм. Кого він торкнеться? Які наслідки? Наслідки не тільки для тих осіб, які перебувають сьогодні в містах позбавлення волі, а далі ж треба відкривати процеси проти тих осіб, наприклад, які припустилися цих помилок, фатальних помилок, до речі. Чи винний Максим Орлов, чи він ув'язнений за чужий злочин, і чи має право на звільнення, на ці запитання поки що нема відповідей. Та очевидно одне, право на повторний перегляд справи Максим повинен мати. Фируза Бегматова, Богдан Савруцький, подробиці тижня, телеканал «Інтер».